Результати 9 туру серії А. В італійській серії А відбулись поєдинки 9 туру. Суперник Шахтаря в груповому етапі Ліги Чемпіонів, Наполі, вперше в цьому сезоні серії А залишився без перемоги. Неаполітанський клуб приймав на своєму полі Інтер і задовольнився нульовою нічиєю. Незважаючи на осічку, команда Мауріціо Сарі зберегла лідерство. Чинний чемпіон Ювентус скоротив відставання від першого місця до 3 очок після того, як розгромив у гостях Удінезе 6-2. 3 м'ячі у складі гостей забив півзахисник Самі Хедіра, а його колектив з 26 їх хвилини грав у 10. Мілан у 4-му поєдинку поспіль не зміг здобути перемогу в матчі проти Дженоа 0-0. Тепер команда опустилася на 11-те місце. Результати 9-го туру. Наполі, Інтер 0-0, Удінезе, Ювентус 2-6 голи. Періца 8, Ларангейра 47, Самір 14 у свої ворота, Хедіра 20. 59, 87, Ругані, 52, П'яніч, 90, Мілан, Дженоа 0-0, Сампдорія, Кротоні 5-0 голи, Феррарі, 3, Квальярела 11, з пенальті, Капрарі, 38, Лінетті, 71, Ковнацькі, 76, П'єво, Верона 3-2 голи, Інглезе, 23, 30, з пенальті, Пасцині, 55, з пенальті, Вердер, 6, Пелліс'є, 73, Торіно, Рома 0-1 гол, Коларов, 69, Беневенто, Фіорентина 0-3 голи, Бенассі, 18, Ель-Бабакар, 47, Терео, 66, з пенальті, Аталанта, Болонья 1-0 гол, Корнеліус, 71, Спал, Сассуоло 0-1 гол, Політано 1, Лаціо, Кальярі 3-0 голи, Іммобіле, 7, з пенальті, 41, Бастос, 49, турнірна таблиця. За підсумками 9-го туру чемпіонату Англії Манчестер Сіті зміцнив своє лідерство до 5 очок відриву після того, як Мю програв Хаддерсфілду 1-2, тоді як Тоттенхем розбив Ліверпуль 4-1. За матеріалами сайту News.com.